Січень став тим місяцем, коли на Закарпаття завітала справжня сніжна зима із морозами. Але оскільки останніми днями випало багато снігу, ми вирішили перевірити, наскільки розчищені дороги у Мукачівській ОТГ. Зокрема, наша знімальна група проїхалася селами, які увійшли до Мукачівської ОТГ. Місцеві кажуть, здебільшого дороги розчищені. Не слизько, розчищають усе, коли сніг. У дворах, да, під забором чистимо самі, або так чистить трактор, ходить трактор чистить. Солили, ну рано, воно почистили. Ну, центральна вулиця, слава Богу, почищена. І коли перший сніг падав, була почищена одразу. І посипано. І сьогодні. У мене не розчищено. Ну, бо рано в 6 годин, то вже чистили. Ну, та, значить, раз – добрі. Ну, не знаю, як буде надалі. Розповідають, що спеціальна техніка вже з 6-ї ранку їздить та наводить лад на вулицях сіл. Проте зауважують, здебільшого розчищають лише центральні вулиці. Розчищено, ти не прочищено. Центральна доки маршрутка. Ага. Це ходить. А в таких вуличках люди самі? Самі, так. Да. Згідно бюджету на 2021 рік, у Мукачівській громаді на оновлення інфраструктури та благоустрій міста планують витратити 117 мільйонів гривень. Нагадаємо, саме завдяки платникам податків вдається здійснювати необхідні роботи, у тому числі і з благоустрою. Тривала 20 січня і прочистка доріг в області. Зокрема, майже 1800 тонн солі та протиожеледної суміші використали за ніч та ранок 20 січня для розчистки доріг державного значення на Закарпатті. Вже від завтра синоптики прогнозують плюсову температуру, тому варто сподіватися, що коли сніг почне танути, у селах не виникне проблем із каналізаційними системами і вулиці не будуть підтоплені.